На аеродромі Коротич під Харковом польоти французького Airbus H-125. З минулого року він має українську реєстрацію та залучений до патрулювання державного кордону. Ви бачили, коли він заходив на посадку, отак от таке різке таке гашення. Тобто це він заходив без участия двигателя, то есть на одном винте, чтобы вы понимали, вертолет прекрасно садится на площадку в случае отказа двигателя. Но нужны навыки для того, чтобы грамотно посадить вертолет. Упоратися з надсучасною машиною в Україні нині можуть четверо пілотів. Троє з них – прикордонники з Харкова. Останні два тижні вони завершували курс інструкторів. За інструктора у прикордонників – пілот ас Марк Колле. Він готує цивільних та військових пілотів у всьому світі. Я можу сказати, ми стали більше, ніж інструктор та пілот. Ми вже друзі. Цього разу він тренував українських льотчиків пілотувати в екстрених ситуаціях. Найважливіша вправа – це відпрацювання дій при відмові двигуна. Ось чому ми зробили досить багато посадок на авторотації. Ця справа є дуже важким елементом, бо кожна авторотація різна. Мають бути враховані багато елементів. У Сергія Саміленка сьогодні останній день курсу. Тепер він може не лише керувати над сучасним гелікоптером, а й навчати цьому інших. Характеристиками машини просто вражений. Я не можу собі уявити, якщо я зможу там з такими погодними умовами зависнути на вертольоті Мі-2 чи Мі-8. І він майже не має значення на напрямок вітру. При масі вертольота пустого 1300 кг, він на зовнішній по 200 може тягнути тонну 400. Нині у розпорядженні харківських прикордонників два таких гвинтокрили. Окрім харківської ділянки кордону, вони патрулюють Чернігівську та Житомирську. До кінця року в авіаційному парку українських захисників кордону має з'явитися 10 таких аербасів. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.